Цей вольєр лісівники збудували саме для фазанів. Єгер Мирослав Захарусь півроку доглядав за пташенятами. В природі вони, наприклад, один самець, одна самка. Дуже рідко, коли є, що один самець має 2-3 самки. А в вольєрах от можеш затримати один самець, 3 самки від 3 до 6 самок. Коли фазани набрали вагу, їх вирішили випустити у природне середовище. З вольєра їх поміщають до спеціальних кліток, щоб доправити до лісу. Ну, це гарний самець. Буде великий. Він вже є великий. Да. Вони тут у нас акліматизовуються і можуть в нас виживати. У нас зими зараз дуже м'які, а їм тільки що страшне, що коли глибокий сніг, тоді вони не можуть собі знайти корму. Це для них морози не страшні. 30 самців та півсотні самок фазана випускають на волю. Через браконьєрство, спалювання трави, чисельність цих птахів на Волині катастрофічно зменшилася. Нині їх налічують не більше 300. Якщо все добре, то кожна самка в середньому, ну, це вкладка яєць є від 8 до 14 штук. Ця птиця більш така вибаглива, чагарникових таких, більш заплавних, щоб була вода. Тут видно, що є на території, є проходить річка, є вода, є поля, і кормова база буде відповідати тим для їхніх умов, певно. На території області діє заборона на полювання фазанів. Скасовувати її не планують, принаймні, в найближчі роки. Олег Ткачук, Волинська область, 5-й канал.